9 на годинниках. Час оглянути усі найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Неспокійно минула доба на сході України. У штабі зафіксували щонайменше 5 обстрілів. Ворог із важких калібрів накривав Піски, Катеринівку, Попасну і Шуми. А біля Майорська противник вів вогонь із гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Поранених у лавах української армії немає. До Дня Збройних сил армійці отримали близько 100 одиниць військової техніки. Танки, БМП, літаки та гелікоптери передали напередодні, коли вся Україна відзначала День ЗСУ. А як минув цей день на передовій, бачив наш Руслан Сміщук. Я вже знаю, де вони знаходяться, де можуть вилізти, де обманні позиції, де їхні основні. Передові позиції наших військ. Луганщина. День української армії. Тут особливо обережні, адже ймовірність обстрілів зростає. Ворог щільним вогнем може спеціально привітати наших оборонців із їхнім днем. На рахунок провокації я не знаю. Я думаю, що більше ніж певний, що вони будуть. Ну, ми будемо готові до них. У Дмитра це перша фронтова ротація, але під ворожим вогнем він уже був неодноразово. Тож побажання на цей день лише одне. Тишини. Тишини просто. Та й все. Володимир на фронті з 15-го року. І так випадало, що більшість днів українського війська зустрічав тут, в окопах на сході. До можливих ворожих обстрілів ставиться філософськи. Якщо навалять, значить отримають. Ну, не навалять, значить не отримають. Будемо святкувати, як святкували. На запитання, скільки ще планує бути на фронті, відповідає так. Що плануємо? Плануємо, на Донбас-арені зіграти футбол з паном Назаром. Він буде на воротах стояти. Тобто до перемоги? Попробуємо, якщо втягнемо. Якщо ця війна не затягнеться ще на багато століть. За кілька кілометрів від фронтового нуля командири підрозділів, що стоять на лінії зіткнення, привітали своїх підлеглих без зайвого офіціозу. А це вже при фронтовій шпиталі. До Дня української армії напередодні їм привезли та передали нове медичне обладнання та різноманітні витратні матеріали. Нам прийшов новий операційний стіл, кровозупинні затискачі при оперативних втручаннях, при пошкодженнях наших військовослужбовців на передовій смузі. Прийшов новий рентгеноапарат. Роботою ми провели ретельний аналіз необхідного медичного обладнання для військових медичних закладів та задовольнили їх мінімальну потребу. Це значно полегшує нелегку роботу військових медиків. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Президент Сполучених Штатів Джо Байден говоритиме із Володимиром Зеленським після дзвінка з Путіним. Таке заявили в українському МЗС. Напередодні вже відбулася розмова Зеленського з держсекретарем США Ентоні Блінкеном. За словами українського президента, сторони узгодили позиції та домовилися і надалі діяти спільно та скоординовано. Нагадаю, раніше ЗМІ повідомляли, що адміністрація Джо Байдена розглядає широкий перелік можливих санкцій на випадок нападу Росії на Україну. Серед іншого, може йтися про відключення РФ від платіжної системи SWIFT. Нагадаю, Джо Байден проведе переговори з Путіним сьогодні по відеозв'язку. Як зазначили у Білому домі, однією з ключових тем буде Україна, бо США занепокоєні військовою активністю Росії на кордонах. Відеоконференція глав США та Росії відбудеться о 17-й годині за київським часом. У Євросоюзі найближчими днями затвердять санкції проти російських найманців ПВК «Вагнера». За інформацією журналіста Радіо Свободи Рікарда Джозвяка, обмеження також стосуватимуться і трьох росіян, які співпрацювали з вагнерівцями. Нагадаю, група «Вагнера» – це неофіційна військова структура, яка не входить до регулярних Збройних сил Росії. Офіційно Москва заперечує існування ПВК. Водночас відомо, що вагнерівці брали участь у воєнних конфліктах на сході України, в Африці та на Близькому Сході, зокрема в Судані, Сирії та Лівії. За серйозні порушення людських прав Рада ЄС ще на рік продовжила санкції проти низки країн. Обмеження стосуватимуться 14 фізичних і 4 юридичних осіб із Росії, Північної Кореї, Китаю, Лівії, Південного Судану і Еритреї. У ЄС наголосили, порушення прав людини, де б вони не відбувалися, засуджують і в разі необхідності запровадять нові обмеження.
8655 нових випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 467 пацієнтів померли, одужало майже 23 тисячі людей. Найбільше інфікувань у Києві, Полтавській та Донецькій областях, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Нові карантинні обмеження у Франції. В країні на 4 тижні зачиняють нічні клуби, а також запроваджують масковий режим у школах. Таке заявив прем'єр-міністр Франції Жан Кастекс. Політик закликав громадян уникати корпоративів, а працедавців заохочувати до віддаленої роботи. Раніше Франція дозволила відвідувати кафе та відкриті різдвяні ярмарки лише вакцинованим жителям. Уряд також змінив правила для мандрівників, що хочуть потрапити в країну за межі ЄС. Відтепер навіть імунізованим потрібно показати негативний тест на коронавірус. Обов'язкову вакцинацію для всіх приватних підприємств запроваджують у Нью-Йорку. Таке заявив мер міста Білл де Блазіо. За його словами, вже з 27 грудня усіх працівників вимагатимуть ковід-документи. На такий крок влада пішла, аби протистояти поширенню нового штаму коронавірусу «Омікрон». У місті вже зафіксували 5 випадків інфікування. Також із наступного вівторка ковід-сертифікат стане обов'язковим для дітей від 5 років, які хочуть потрапити до розважальних закладів і ресторанів. Водночас у Словенії обов'язкову вакцинацію визнали незаконною. У вересні влада зобов'язала всіх державних працівників отримати щеплення, та таке рішення спровокувало масові заворушення у столиці країни – Любляні. Згодом Конституційний суд заблокував постанову, мовляв, для втілення таких заходів потрібно спочатку внести зміни до закону про інфекційні захворювання. Наразі в країні близько 55% населення отримали 2 дози вакцини. До 15 зросла кількість загиблих унаслідок виверження вулкана в Індонезії. Ще понад півсотні осіб травмовані. Вулкан Семеру прокинувся 2 дні тому, за цей час зруйнував тисячі будівель, пошкодив мости і автошляхи. Попелом вкрило кілька сусідніх сіл, відтоді на місцях тривають рятувально-пошукові роботи. Нині приблизно 30 осіб вважають зниклими безвісти. Семеру – один зі 120 активних вулканів в Індонезії. Останнє його виверження фіксували в січні, тоді минулося без жертв. Британські депутати вживають кокаїн просто на роботі. Сліди наркотика виявили майже в усіх обиральнях парламенту. До розслідування масового вжитку залучають Скотланд-Ярд, а депутатів лякають обшуками із залученням службових собак. Із Лондона розповідає Світлана Чернецька. На камеру вони борються з торгівлею наркотиками, а за зачиненими дверима самі ж їх уживають. Перевірка на сліди кокаїну в британському парламенті показала приголомшливі результати. На залишки порошку обстежили всі 12 убиралень будівлі. І в 11 з них рештки кокаїну виявили. Це вже не вперше будинок засідань перевіряють на наркотики. 2 роки тому сліди вживання журналісти знайшли в 4 із 9 туалетів. Процедура аналізу дуже проста. Спеціальні серветки з реагентом просто на місці показують результат. Потім їх додатково передають на хімічний та молекулярний аналіз для підтвердження. Ось погляньте, серветка чиста, ми ретельно витираємо поверхню. І як ви бачите, вона посиніла. А це означає, що сліди кокаїну є. 2 роки тому найбільше залишків білого порошку знайшли у вбиральні навпроти бару. Доступ до нього мають не лише депутати обох палат, але й чиновники, журналісти та гості парламенту. А цього разу кокаїн виявили в туалетах, куди без робочої перепустки не потрапиш. Нюхати порошок не соромляться і у вбиральнях найближчих до кабінетів прем'єра і очільниці Міністерства внутрішніх справ. У нас у парламенті кілька тисяч працівників, і вони є обличчям усього суспільства. Якщо взяти до уваги, що приблизна кількість людей в країні, які вживають наркотики, приблизно 3 мільйони, то мене не здивує, що такі є і в парламенті. Висновки щодо цієї ситуації тепер робитиме поліція. Спікер парламенту передає справу до Скотланд-Ярду. Надто великими виявилися масштаби проблеми. Зокрема, на достовірність перевірять історію про постачання кокаїну в будівлю. Бо є версія, що один із депутатів оформив продавця наркотиків своїм помічником для простішого доступу. У парламенті подумають про те, щоб залучити до патрулювання будівлі службових собак, здатних винюхувати психотропи. І дуже символічно, що поки боротьба з уживанням наркотиків серед депутатів лише розпочинається, уряд посилює державну стратегію.
Нам слід допомогти їм подолати залежність і спрямувати більше грошей на реабілітацію. Також ми мусимо жорстко боротися з гангстерами-постачальниками, які перетворюють життя людей на пекло. Особливу увагу приділять боротьбі з кокаїновою залежністю серед білих комірців. Для них запровадять нові методи покарань. Зокрема, позбавлятимуть водійських прав, паспорта чи заборонятимуть виїзд за кордон. Мовляв, це значно дієвіше, ніж штрафи чи навіть в'язниця. У Британії кокаїн відносять до наркотиків класу А, тобто найнебезпечніших. І загриміти за грати можна аж до 7 років. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Франції триває підготовка до нових президентських перегонів. Головним конкурентом Еммануеля Макрона навесні 22-го може бути автор бестселерів і телевізійний експерт Рік Земур. Докладніше розкаже Олена Абрамович. Він ще навіть не офіційний кандидат, але вже зібрав понад 10 тисяч прихильників на свій перший політичний мітинг. Про намір піти у президенти Франції 63-річний телекоментатор Ерік Земур оголосив у соцмережах минулого вівторка і вже презентував свої ідеї. Завдяки всім вам розпочато відвоювання. Відвоювання нашої економіки, нашої безпеки, нашої ідентичності, нашого суверенітету, нашої країни. Свою партію Ерік Земур обіцяє назвати «Реконкіста», у перекладі з французької – «Відвоювання». Аналогічно до історичного періоду – війни християн за визволення Піренейського півострова від мусульманського панування. Врятувати Францію від мігрантів – одна з найгучніших обіцянок Земура. У 2019-му Франція прийняла майже 400 тисяч іноземців. Це більше, ніж населення Ніцци, що є 5-м за величиною містом Франції. Якщо стане президентом, то скоротить міграцію практично до нуля, жорстко ускладнить процедуру набуття громадянства та виганятиме шукачів притулку і нелегальних мігрантів, пообіцяв Ерік Земур. Підтримати його прийшла така ж радикально налаштована публіка. Один із учасників мітингу напав на Земура, коли той пробирався до сцени. Схопив його за голову і почав душити. Сутички виникли під час виступу. З мовчазним протестом на мітинг прийшли учасники антирасистського руху. Їх почали бити і жбурляти в них стільці. Ми рішучі антирасисти і хотіли протистояти мирним шляхом. Ми були одягнені у светри з літерами. Я свій зняла, щоб мене знову не побили. Думала, що ми живемо в демократичній країні, де можемо висловлювати свою думку без фізичних наслідків. Поки Ерік Земур виступав у виставковому центрі перед прихильниками, його противники організували окремий марш на вулиці. Він двічі судимий за расову ненависть. І нам важливо нагадати, що його ідеї, такі як теорія великої заміни, спонукають людей здійснювати або планувати терористичні атаки. Та хай там як, підтримка Земура у Франції чимала – 15%. Це лише на кілька відсотків менше, ніж у крайньої правої Марін Ле Пен, від якої він, власне, забрав частину електорату. Мені дуже подобалась Марін Ле Пен, але вона ухвалила певні рішення останнім часом, які мені не до душі. Вона захотіла звільнитися від демонізації, стала занадто соціальною. А я проти Європи і хочу, щоб ми її залишили. Вихід з ЄС – гасло, яке роками просувала крайня права кандидатка Марін Ле Пен. Тепер Ерік Земур обіцяє вивести Францію з НАТО. Такі настрої в Брюсселі раніше не сприймали надто серйозно, тому що зазвичай крайні праві мають не так багато прихильників. Проте зараз Ле Пен і Земур разом мають підтримку уже третини французів, і це тільки початок президентських перегонів. Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Євро повністю змінить свій дизайн уперше за 20 років. Європейський Центробанк планує до 2024 року оновити вигляд купюр. Що буде зображено на нових банкнотах, поки що не вирішили. Аби розробити дизайн, створять фокус-групи, до яких увійдуть представники всіх країн Єврозони. За останні 20 років до дизайну євро лише додавали нові елементи, щоб осучаснити та підвищити захист від підробок. Дармові татуювання для фанів дарує бразильський футбольний клуб «Атлетико Мінейро». Так команда відсвяткувала перемогу в чемпіонаті країни уперше за 50 років. Акцію провели в рідному місті клуба «Бело Оризонті» на стадіоні. Залучили 30 тату-майстрів. Болівальникам пропонували 4 варіанти малюнка. Зображення трофею або арени, півень – талісман клубу, або слова «Півень переміг». Охочих виявилося багато. Люди годинами стояли під дощем у черзі.
У костюмах Санти та на оздоблених дошках центральним каналом ірландської столиці пропливла група веслувальників. Усе, аби підняти настрій перехожим перед новорічними святами. Як це було, дивіться в сюжеті. Ця група дублінських веслувальників рушає у свій різдвяний заплив. У костюмах Санта-Клаусів та його помічників, а також новорічних оленів, сніговиків і снігурок, усі вони пропливуть центральним каналом столиці Ірландії – Дубліна. Перш ніж розпочати передріздвяний заплив, веслувальники оздобили і власні дошки. Прикріпили до них новорічні прикраси, надувні кульки та гірлянди. Зрештою, після тривалої підготовки святкова процесія рушила, а передували цьому звуки різдвяного дзвоника. Учасники запливу розповідають, мета їхньої ініціативи дуже проста – просто підняти настрій і створити для жителів Дубліна новорічну атмосферу. А також нагадати всім людям, що свята вже близько, навіть попри пандемію. Я подумав, було б непогано трохи розвеселити людей, особливо в такі непрості часи, які ми переживаємо нині. І до того ж, своїм запливом ми зробимо Дублін ще різдвянішим містом. Ви лише проаналізуйте останні кілька років. Занадто багато негативу ми вже пережили. Тож викликати усмішку в перехожих – це вже неабияке досягнення, бо життю треба радіти. І ось так, під вигуки й оплески перехожих, дублінські веслувальники здійснили свій заплив. На мостах і вздовж каналу за ними стежили кількасот місцевих жителів. А фінішною точкою для учасників стала будівля держустанови – Custom House Quay. Її перед Різдвом і Новим роком святково підсвітили. Владислав Політ, новини, телеканал «Інтер». Різдвяну ялинку засвятили у Мілані. Сотні людей зібралися на центральній площі міста, аби побачити святкову красуню. Ялинка заввишки 24 метри. Її прикрашають 80 тисяч вогнів, 8 сотень червоних і сріблястих кульок, а також банти. Дерево привезли з муніципалітету Читільо. В обмін на різдвяне дерево висадили 10 молодих ялинок. І це остання новина у випуску. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся вже о півдні, а ми з вами зустрінемось завтра зранку. Вдалого вам дня та гарного настрою. До зустрічі.